Ми біля чайника. Стрій на радіо, Стівен. Восім градусів. Восім. Да. Ты кто на глушитель поставил этот? Він пішов в туалет. Соні приїхав. На машині. На машині. Нормальний бутилка не йде. Де свій? Нема води. Чого ви не позвонили? А що ви значите, а? Як? Ярик не позвонив. На какую? Вот туда вот. Почему не то въехал? Нахуя? Подойди, что показали город, куда скажи мне. Скажи, въехал. Это технология, въехал. Запас турбаза Воєводіна. Все, ключи в зак. Сильно не рассказывай. Да не надо сильно. Давай, чувак. Давай, раз, два, три. Ё. Сейчас оторвётся и пизда. Как ёпта. На спину, блядь. Ёпта, мы на Воеводина, ёпта. На Воеводина. Смотри, это петли уже протерли, смотри. Надо еще снять шнур. Смотри, Ярик, протерли петли. Снимай,
До меня приближает. Thank you.
збереженні з вами дійсно і за тим, як називали і якими незвичними іменами українці дітей в 2009 році були розбачені хтось зайнятий поручі брія, можливо, когось просто була творча криза. Олімпіада, та ви ж так назвали дівчину.